сформувалася перша п'ятірка команд, при тому, що ну, ми бачимо, що, очевидно, навесні нікому буде до неї додаватись, тому що рух уже офіційно говорить, та, словами свого спортивного директора, що нам Єврокубки ще рано, Чорноморець має свої проблеми. Тому оце п'яте місце «Динамо», ну, воно таке, з величезною зірочкою. Можна з таким же успіхом говорити, що друге і третє. А питання в тому, заслужено чи ні «Динамо» в п'ятірці? Ну, всі повтрачали плюс-мінус однакову кількість очок. Ну, взагалі, перша половина сезону, я б сказав, трохи нижче очікувань, особисто моїх. Я в прогнозі на трибуні перед початком сезону ставив «Динамо» на перше місце в чемпіонаті, тому що мені здавалося, що зараз з приходом Ярмоленка воно піде значно цікавіше. І воно пішло значно цікавіше, до травми Ярмоленка, звичайно. Потім були кілька матчів, де очки втрачалися абсолютно на рівному місці, тому я вважаю, що от п'яте місце там поточне, стану там на кінець, на середину грудня, це значно нижче, ніж мало, чим могло бути. І я думаю, що у другій половині чемпіонату ми будемо говорити про трохи вищі місця. Я би не сказав, що в нас є якась певна група лідерів. Тобто є певна кількість команд, які кожного року можуть змінюватися, ті, хто будуть претендувати на чемпіонство. Зараз Кривбас претендує на чемпіонство, і повір мені, що в них амбіції такі, щоб виграти чемпіонат. Чому? Тому що вибір футболістів, українських футболістів, він обмежений. Дуже обмежений. І ми повинні розуміти, що там, знаєш, великої різниці між українськими футболістами в самих собі українських футболістів не буде. І через це вибір є, якийсь є вибір. От так, на такому рівні воно десь приблизно і буде. Сказати, що там, допустимо, Шахтар чи Динамо, ну, зараз Шахтар вони починають купляти футболістів. Подивимося, що то буде. А Динамо зараз воно вирішило все-таки зробити ставку на свою школу. І я вважаю, що це правильно на даному етапі. Якби зміна тренера, якби прихід Шовковського став трохи краще, трохи раніше, там матчі на два раніше, і туди перенесені матчі помістилися, я думаю, було б значно цікавіше з точки зору результатів. Але з іншого боку, ми завжди, от коли говоримо там, наприклад, про чемпіонати Німеччини чи про чемпіонати Англії, ми завжди на початку сезону говоримо, що Гаррі О'Ніл, який прийшов Вулверхемптон, дайте йому часу. Він не мав з командою нормального передсезонного збору, він не мав літнього збору, і команду на ходу підхопити, хоч ти працював в структурі, хоч ти працював в системі, але ти не був головним, ти не будував свою гру. Це не настільки легко. Тому мені дуже цікаво буде подивитися, як от саме по-новому буде грати. Ну, тобто, це буде команда не Луческо, це буде команда Шовковського. Ось цікаво, як це буде працювати. При Шовковському команда набирає очки, це найголовніше. Да, десь є фарт, тому що там то футболістів вилучають, то ще там щось відбувається. Але команда, в принципі, демонструє результат, це найголовніше. Це дуже, ну, знаєш як, коли молода команда, і їй дуже важко витримувати тиск постійної відповідальності за результат. Постійно треба вигравати. На минулому сезоні так само їх тут пересмикнули, хитнули з Інгульцем. Не програли першу гру і поплили. Так буває. В першу чергу треба прочистити голови футболістам. Треба їм внести, щоб вони кожен матч приймали як фінал. Шовковський ну, прожив таких сезонів, таких зборів, таких фіналів дуже багато. Це його плюс. У нього зараз от, ну, два найголовніших моменти. Це ось ця психологія. І другий момент – це розвиток молодих футболістів. Якщо от психологічний чинник, з ним можна впоратись швидше, умовно, да, там, за якийсь коротший період можна зібрати, згуртувати команду для якогось результату. То друге питання – це розвиток молодих футболістів, який триває довше. От зараз ми хочемо бачити прогрес молодих пацанів. Ми говоримо про Михавка, ми говоримо про Пономаренка, ми говоримо про Дячука на позиції правого захисника. От, ми говоримо про експерименти. Якщо просто копатися в глибокій статистиці і дивитися те, чого у «Динамо» не вистачало в першій половині, те, чому треба додавати, це, звичайно, опорна зона, тобто те, що з команди пішов Сидорчук, те, що Вова Брашко починає грати на позиції, на своїй, на позиції, в якій ми добре знаємо, молодіжній збірній, але там він поки не дає ось того, чого давав Сидорчук «Динамо», тобто створення такої великої кількості проблем у пресингу, як була від Сидорчука, від Брашка поки що немає. І за рахунок цього дуже багато роботи у центральних оборонців. За рахунок цього і центральні оборонці помиляються. І ось мені буде дуже цікаво подивитися на еволюцію Брашка. Ми бачили трохи це у товариських поєдинках, ми бачили те, що «Динамо» намагалося грати з Брашком знизу трикутника і з Боярським та Шапаренко трохи вище, на позиції ближче двох інсайдів. Це дуже-дуже цікаво з точки зору атаки. Тому що ми не знаємо, я не знаю, коли повернеться Ярмоленко і як це буде працювати з точки зору атаки, але з точки зору оборони у Брашка тепер роль значно важливіша, ніж була до того.
І тепер саме від того, наскільки він надійно буде працювати, буде залежати дуже-дуже сильно робота «Динамо» в принципі позаду. А якщо Брашко ось в цих товариських матчах, якщо в чемпіонаті, якщо він потрохи-потрохи буде рости, а потенціал у нього є, ми це всі добре знаємо і бачили в матчах, як мінімум, молодіжки, то, в принципі, з тим, щоб поправити проблему у захисті, у «Динамо» будуть непогані шанси. Захист виграє чемпіонати, але, в принципі, ми бачили в першій частині сезону, що «Динамо» в першу чергу свої найкращі матчі, які грає, це їх виграє атака. Якщо повернеться Ярмоленко рано, а не пізно, тоді проблем в атаці не буде. Тому що все-таки є Ванат, є Волошин, є Андрієвський, який прекрасно виходить на заміну і прекрасно грає на атаку, є Шапаренко, є Буяльський. Ну, в кого ще в країні є три форварди такі, да? Ну, Ванат, Супряга, Пономаренко. Все плюси, але є один найголовніший плюс. Це повернення Ярмоленка. Дай Бог, щоб він повернувся, дай Бог, щоб він відіграв цю весняну частину. Він робить різницю. То, що він робить індивідуально, то, як він працює індивідуально, він робить одразу перевагу і велику перевагу в атаці для своєї команди. Тобто це той футболіст, який може взяти на себе потягнути. І це, якщо він буде готовий, якщо він буде здоровий, якщо він буде в старті, то я ставлю великі шанси на те, що «Динамо» може фінішувати першим. Прихід Ярмоленка, він трошки паралелізує з приходом Шевченка. Тоді, коли в 2009-му, що прийшов Шевченко і купа молодих хлопців, так, які росли тоді. Це якраз це покоління Ярмоленко, Зозуля та інші. І він тоді багато чому навчив їх. Ярмоленко може навчити. З приводу тих інших футболістів, яка конкуренція, ну, звичайно, Кабая – досвідчений футболіст. Він повинен все-таки набирати і повинен показувати свій рівень. Ну, він нормальний футболіст, хороший футболіст. Волошин росте, зірочка. Михапка, я хочу бачити. Я думаю, він буде багато грати в складі. Хто ще? Ну, важко сказати, хто ще з молоді, от тієї, яка розкривалась. Пономаренко я не бачу поки що, як він буде грати, чи буде він грати, хоча якісь хвилини може отримувати. Але ось Гусєв і Михавко – це ті гравці, які, я думаю, мають отримати свої хвилини у другій половині. Якщо ми розглядаємо Гусєва як правого захисника, да, його позиція по U19, звична позиція, ми маємо Караваєва, маємо Тимчика. Караваєв – це людина, яка може зіграти на правому фланзі півзахисту. Караваєва можна і на лівому фланзі півзахисту випустити. Він там бігав, він все одно буде це робити. Тимчик травмований. Тобто треба ще одна людина для конкуренції. Ну і ми ж теоретично я бачу таку ситуацію, що Гусєв молодший може отримувати свої хвилини. От з огляду на те, що там, конфігурація атаки «Динамо» там, з Караваєвим на правому фланзі півзахисту може бути інакше. Михалко, він може грати. Він може грати, може прогресувати. Я знаю, що в нього дуже хороше ставлення до нього в команді. Тобто цілком можливо, але це, знову ж таки, роль відповідальності тренера. Чи наважиться Шовковський просто на такий ризик? Тому що якщо ти ставиш молодого, то ти відповідальність береш на себе. Якщо ти ставиш досвідчених, то ти ніби перекладаєш на них відповідальність за результат. Ну, я радий, тому що Пономаренка підтягнули. Я бачив його багато матчів в команді U19. Хороший силовий форвард. Зрозуміло, що не вистачає йому ще на даному етапі досвіду в плані прийняття рішення. Не думаю, що він може зараз вже бути конкурентним, тому що, ну, молодий хлопчина, ще його треба підтягувати, він третій форвард. А з приводу Супряги, це дуже хороша конкуренція. Ну, ти розумієш, кожного футболіста так само є якийсь певний період часу, коли він розуміє, ну, щось або зараз, або ніколи. Якщо буде цілий Шапаренко, якщо буде цілий Супряга, то насправді це, ну, дуже класне покращення. Тому що ми добре розуміли, коли треба було змінювати Ваната, коли він втомлювався, коли в нього були дискваліфікації, ще щось. Ну, були проблеми, були серйозні проблеми. Немає другого забивного нападника настільки ж агресивного, немає людини, яка може опускатися нижче і відпрацьовувати у пресингу. Це те, що, до речі, дуже добре вміє робити Супряга. Окей, він може не так багато забивати, але він дуже корисний у пресингу, коли опускається і допомагає руйнувати атаки суперника. Беніто, ну, в нього там, знаєш, є свої козирі, це корпус, він дуже здорово вміє тримати м'яч корпусом, прикривати м'яч корпусом, він забиває, він може відтягнути. Нема в нього такого чогось феєричного, але добротний футболіст, який може зіграти в цій позиції, дуже непогано зіграти. Щодо Караваєва хотів сказати, мені все більше і більше подобається Караваєв як вінгер, а не як правий фулбек, або як латераль. Ну, очевидно, що ми не говоримо про гру «Динамо» з латералями, тому що «Динамо» не грає у три захисники, але коли Караваєв, якщо треба, виходить наприкінці матчів і грає в атаці, або коли навіть зі старту грає в атаці, мені чомусь це більше подобається, коли він грає праворуч в обороні. Можливо, було б цікаво подивитися на Караваєва
в повноцінній ролі на правому фланзі, чому би ні, тим більше, що знову таки там, окей, якщо би ні, то буде не в формі, якщо не готовий грати Ярмоленко, щоб не спробувати в деяких матчах зіграти Караваєва там. Я б на це чесно подивився, мені це значно цікавішим виглядає, аніж класична робота Караваєва на позиції правого фулбека, тому що ну, він завжди додає якоїсь заряду, я не знаю якого, в нього якась зарядженість на ось ці ворота, і в першому колі ми бачили в кількох поєдинках, коли він виходив там на весь другий тайм і дуже-дуже якісно відпрацьовував на правому фланзі атаки. Караваєв універсальний такий боєць, який може зіграти. Треба справа, справа, зліва, зліва, де скаже, там і буде грати. Не думаю, що Гусєв ще зараз може скласти конкуренцію їм, але це добре, що підростають молоді. Якщо Динамо буде грати з Брашком знизу, і цей трикутник буде Буяльський, Шапаренко трохи так вище інвертований, так? Мені дуже було б цікаво там в других таймах бачити Царенка, коли він виходить замість одного з цих двох футболістів. Тобто не на класичній десятці, де він грав під Ванатом, а ось трохи правіше до інсайда. І як на мене, це от прям дуже цікава опція. І ну, якщо глобально говорити, у першій половині цього сезону за відсутності Шапаренка виходити в опорну зону було кому, і ми це бачили. Той же Андрієвський виходив і грав досить-досить непогано. Шепелєв деколи грав теж досить непогано. А ось зараз от, на цю атакуючу зону, двох із цих двох вісімок по факту, ось Царенко там, я думаю, має свої шанси. І я впевнений, що у другій половині йому треба давати можливості свої. Очевидно, не в старті, але якщо на другий тайм він буде виходити, він може додати досить непоганих таких опцій в атаці для Динамо. Сам момент того, що футбол без глядачів, це він не повністю сприймається. Прогресу нема. От набагато важче прогресувати і футболістам самим, коли вони не розуміють, для чого вони це роблять. Вони повинні розуміти, для кого вони це роблять. Вони повинні грати для тих поціновувачів, які приходять на них подивитися. Це дуже важливо. Я за те, щоб вболівальники обов'язково повернулися. Навіть 2000 людей, навіть 1500 людей – це вже зовсім інша атмосфера, тому що і футболісти бачать, для кого вони грають, і реакція є, і ну, як з'являється відчуття, що ти це робиш не для когось, хто дивиться тебе по телевізору десь далеко, що ти робиш це для людей, які грають тут. Молодих футболістів може вирости покоління, в якого не буде такої історії, як відповідальність перед глядачами, відповідальність перед трибунами, а то ну, він грає да, в таких умовах. Це, по суті, те, що ми говорили, знаєш, скільки років, що чемпіонат можна там на базі просто на якісь провести, на одній і все. А відповідальність перед людьми, відповідальність перед глядачами, вона теж вирощує футболіста психологічно. Люди люблять дивитися футбол. Дайте людям можливість. Я особисто знаю дуже багато пацанів, які на сході, які дивляться футбол на змінах, в ротаціях, в окопах. Пацани серйозно дивляться футбол. Ми знаємо, що ледь не всі представники ультра з цих клубів там, і для них це теж шанс, можливість подивитися, окей, там по телевізору, але ж вони приїздять сюди, вони приїздять на ротацію. Дайте їм можливість піти на футбол, дайте їм можливість побувати, відчути, що ну, нормальність вона є. Так, ми живемо в умовах війни, але це не означає, що якісь там, ну давайте не будемо говорити, просто що росіяни у нас відберуть оце. Ну, вони не мають права цього відбирати. Тому пускайте людей на трибуни і повернення людей на трибуни. І я сподіваюся, подальше збільшення цих лімітів – це те, до чого треба йти і те, над чим треба працювати Міністерство спорту.